Волонтерка Надія Маринович пригощає учасників наукових пікніків коктейлями. Жінка розповіла, як їх готує. Ми тут робимо такий цікавий коктейль з сухим льодом. Сухий лід – це у нас дуже цікава речовина, яка… Секунду. Ось так вона виглядає. Вона має мінус 79 градусів. Мінус 79 градусів. Вона дуже холодна і вона унікальна тим, що вона переходить з твердого стану зразу в газоподібний. І ми можемо робити дуже цікавий коктейль. Взаємодія з водою вона створює дуже цікавий ефект. І таку літню пору дуже гарно освіжає. Смак іде чупа-чупса якогось, там кока-кольного і смак лимона, але такого лайма. Іван Чайківський з Тернополя представив агродрони, якими оприскують сільськогосподарські культури. Ці агродрони, які представлені, вони літають на акумуляторних батареях, і це ємність для внесення. Це 20-літровий бак, якого зазвичай вистачає в межах, на обробку в межах 3-3,5 гектар за один валік. І за зміну два таких дрони обробляють в середньому 150-200 гектарів. У цьогорічних наукових пікніках взяло участь 50 команд. Вони представили власні розробки, наукові дослідження та влаштували міні-лабораторії «Просто неба», розповів співорганізатор фестивалю Михайло Сиротюк. Масштабний захід, який популяризує науку, доводить, що наука – це цікаво, потрібно і актуально. І гасло цих наукових пікніків – з наукою до перемоги. Адже тут є теж багато зразків і багато тих речей, які допомагають і цивільним, і військовим, і ведуть нас дійсно до тої омріяної цілі. Михайло Боднарчук показує електромотоцикли, які виробляють у Тернополі. Каже, вони можуть розвивати швидкість до 90 км за годину на бездоріжжі, а взимку виконували роль генераторів. Модель електробайка використовується військовими на передовій, і основна їхня перевага в тому, що в неї безшумно. Тобто для виконання певних операцій безшумно заїхали, зробили роботу і тихенько повернулися. Тим самим можна зберегти життя або виконати ті задачі, які неможливо іншим шляхом. Долучилися до наукових пікніків тернопільські школи, коледжі та університети. Студенти соціально-гуманітарного факультету влаштували для учасників фестивалю психологічні ігри, розповіла деканка факультету Оксана Гомотюк. А майбутні дизайнери разом з викладачами малювали дітям художні татуювання. З дітками працюють, волонтерять студенти-дизайнери. Дивлюся, що зацікавленням усі дітки вже вишикувалися у чергу, бо тут продукують, виробляють татушки дитячі. Наукові пікніки у Тернополі організовують 10 років поспіль, розповів Михайло Сиротюк. Людмила Поткалець, Оксана Галіяш, Суспільне, новини Тернопіль.